Тіла сотні загиблих унаслідок авіатрощі українського лайнера ідентифікували у Тегерані. Про це повідомив очільник тамтешньої прокуратури. Останки 30 жертв вже передали їхнім родинам. Нагадаю, 8 січня катастрофа літака МАУ в районі міста Парант забрала життя 176 людей, із них 11 українці. Президент Ірану Гасан Роухані визнав, що в Боїнг влучили ракетою ненавмисно і пообіцяв притягнути винуватців до відповідальності.